Привіт, садоводи. Сьогодні ми маємо жовтень місяць, субота. Яка в нас там 7 жовтня, здається. Сьогодні зайшли в садок. Збір врожаю ми ще не починали, тому що в основному плануємо це все під здачу. Тому трошечки затримуємо. Можливо, буде краща ціна. 2,80 на сьогоднішній день технічне яблуко. Ось зараз бачите флоріна, урожай так собі, звісно, а голден, ось одне дерево, скажімо так, з таким урожаєм, може на 10, взагалі без урожаю практично, там по 10-20 яблук. Ось, що маємо, 106, плюс весняний заморозок, плюс інші фактори, які склалися в саду в цьому році. Урожай у нас не дуже, але що є, то є. Ось бачите, одне через 10, в принципі, більш-менш урожайне. Це те, що в минулому році дерево, яке, мабуть, не було загружене, в цьому році воно дало урожай. Ось бачите флоріну, в принципі, плоди більш-менш гарні. Крупні. Ось, минулому році всі такі дерева були в нас. В цьому році трішечки менше. Але піде все на технічне. Плюс є вже закрадаються деякі думки. Можливо, ми все-таки зробимо виборочний збір. Трішечки закладемо у сховище, щоб було там на всякий випадок. Тому що на сьогоднішній день є ціна в районі 10-12 гривень. У нас яблуко Golden йде, але дуже-дуже повільно. Практично оптовики мало з'являються в місцевості, але хтось є. Як воно буде далі, невідомо. Але ми урожаю. Що в цьому році дуже, скажімо, характерно, це те, що було вивід дуже пізньої плодожерки. Практично у вересні місяці в багатьох садах, кінець серпня, початок вересня, було вивід плодожерки. І є дуже значні пошкодження в багатьох садоводів. В нас практично немає, хоча ми і не здійснювали сильних обробок в цьому році, але поодноку є, ну не сильно, скажімо так. Ну і врожай відповідний. Не сильний. Ось. Ну, флоріна. Флоріна є. Саме гірше це Golden. Чемпіон взагалі супер. В цьому році, як і в минулому році, кожного року загружається. Айдарет трішечки менше, ніж в минулому році, але також є. Ну, Golden розчарував. Що ж, цікава тема садівництва. Підписуємося, ставимо лайки. І до зустрічі!